and Ukraine's allies to the issues of the fog of war. What we're embarking on here feels like a bit of a handbrake turn, but in fact, I'd like to start by asking Oleg Lyashko, as leader of the Radical Party here in Ukraine, to bring us your perspective, Oleg, on much of where we have been so far this morning, because I think that's perhaps the starting point for you. Шановний пане ЄС, шановні колеги, пані та панове. Передусім дякую організаторам за чергову можливість взяти участь у Київському безпековому форумі. У своєму виступі хочу розкрити своє бачення загальної теми форуму щодо плану безпеки для світу, регіону та України у контексті не працює, так? Sorry, yes, just bear with me. Can we have translation on channel 1 in English, please? Lovely. Yes, I think we have it now. I beg your pardon. Please do go on. Thank you. У контексті взаємозв'язку двох важливих для України питань: стратегічного партнерства України і Сполучених Штатів Америки та проблематики ядерного роззброєння і непоширення ядерної зброї у світі. Шановні друзі, немає сумніву, що Америка відіграє дуже важливу роль у сучасній історії України. Візіонерська політика президента Рейгана щодо імперії зла СРСР створила умови для її послаблення і мирного розпаду. Перемога вільного світу на чолі із Сполученими Штатами у холодній війні забезпечила вікно можливостей для здобуття українським народом державної незалежності. Водночас і Україна своєю боротьбою так само посприяла звільненню Європи і світу від загрози комуністичної імперії із центром у Москві. Після розпаду СРСР Україна успадкувала третій за потужністю ядерний потенціал світу, у тому числі близько 2000 стратегічних ядерних боєголовок, що десь у 2.5 рази перевищував арсенал Великобританії, Франції та Китаю разом узятий. І це без врахування ще понад 3000 тактичних ядерних боєзарядів. Ідучи на зустріч світовій спільноті, в тому числі інтересам Сполучених Штатів, Україна погодилась на повне ядерне роззброєння та приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна держава. Така добра воля України разом з її відданістю ідеалам свободи і демократії лягли в подальшому в основу прагнення України до розбудови відносин стратегічного партнерства із Сполученими Штатами Америки. Водночас на зорі незалежності керівництво України виявилося не готовим виробити адекватну державну політику щодо ядерної зброї, яка була в нашій власності. На моє тверде переконання, міжнародна угода щодо обміну третього в світі ядерного арсеналу на гарантії територіальної цілісності та незалежності виявилася невдалою. Будапештський меморандум про безпекові гарантії показав свою неефективність для нашої національної безпеки. Як засвідчила історія, він став стратегічною помилкою, за яку ми сьогодні платимо кров'ю, життям і територіями. Багато хто з наших партнерів навіть радять нам змиритися із тим, що Будапештський меморандум, мовляв, не спрацював і треба перегорнути сторінку. Але, як і більшість українців, я не погоджуюсь з такою порадою. Ми не сприймаємо наше одностороннє ядерне роззброєння як перегорнуту сторінку. До речі, у виступі заступника міністра Сполучених Штатів жодного разу не пролунало в контексті безпеки згадки про Будапештський меморандум. Так само, як минулого року в парламенті виступав віце-президент Сполучених Штатів Байден, теж жодного слова в 50-хвилинній доповіді про Будапештський меморандум і виконання його, необхідність його виконання. І попри всі недоліки Будапештського меморандуму, він носить безсумнівний міжнародно-правовий і зобов'язуючий характер, у тому числі й тому, що набуття Україною статусу без'ядерної держави вступило в силу саме на підставі його підписання. Шановні друзі, водночас існує інший глобальний аспект цієї проблеми. Звертаю увагу, що недотримання гарантій за Будапештським меморандумом може мати небезпечні наслідки для усього світового порядку і безпеки. Це загроза підриву глобального режиму нерозповсюдження ядерної зброї та дискредитація міжнародних безпекових гарантій з боку ядерних держав як ефективного механізму ядерного роззброєння. Ціла низка держав так і не приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і вже давно розглядають її як легітимний і надіжний запобіжник від зовнішньої агресії. І коло претендентів на членство в ядерному клубі постійно зростає.
це і самопроголошені ядерні держави Індія та Пакистан, і неофіційно ядерний Ізраїль, і де-факто ядерна Північна Корея, Іран з його призупиненою ядерною програмою, і ось вже новий претендент – Саудівська Аравія. І з 2014 року вони мають додаткові підстави для цього. Світ раптово побачив, що гарантії, надані Україні в обмін на відмову від ядерної зброї, не виконуються тими, хто їх надав. Я невтомно наголошую нашим партнерам базову істину. Пакта сунт серванта. Угоди повинні виконуватись. Цей принцип міжнародного права і порядку охоплює усі легітимні міжнародні домовленості, включно з Будапештським меморандумом. Як можна ігнорувати цей фундаментальний міжнародно-правовий документ, що реалізує найважливіший аспект колективної безпеки у світі – принцип ядерного нерозповсюдження? Яким деструктивний сигнал це надсилає всьому світу, зокрема Північній Кореї, Ірану та іншим? Шановні друзі, вироблення міжнародною спільнотою на чолі з Сполученими Штатами конкретних механізмів виконання гарантій за Будапештським меморандумом має, зрештою, постати в практичній площині. Ми звернулись до президента Порошенка з пропозицією ініціювати проведення в Києві міжнародної конференції найвищого рівня, зокрема запросити до участі в ній безпосередніх підписантів Будапештського меморандуму, колишнього президента США Клінтона та прем'єр-міністра Британії Мейджора. На конференції слід обговорити механізми для дієвого виконання Будапештського меморандуму, такі як закріплення існуючих та введення нових санкцій щодо Росії в рамках забезпечення режиму нерозповсюдження ядерної зброї, надання Україні масштабної військової допомоги в рамках меморандуму, застосування будапештського формату міжнародних переговорів щодо агресії Росії замість штучного нормандського, прискорене включення України в існуючі системи безпеки. Український парламент за моєю ініціативою ще рік тому прийняв звернення до Сполучених Штатів щодо безпекових гарантій. Відповідно до духу і букви Будапештського меморандуму та у розвиток нашого стратегічного партнерства ми звернулись до Конгресу Сполучених Штатів із закликом надати Україні статус основного союзника поза НАТО та укласти з Україною пряму оборонну угоду. Українська влада має добивати серйозного розгляду цього звернення та позитивного рішення з боку Сполучених Штатів. Це матиме надзвичайно вагоме значення для припинення російської агресії проти України та запобігання розпалювання великої війни в Європі. Це в інтересах України, Сполучених Штатів Америки, Європи і всього світу. Дякую.